Артему 5. Наймолодший учасник фестивалю шашок приїхав з Запоріжжя. Коли почав грати? Я взагалі побіг. Втім, точно знає, навіщо. Тобі чубний. І для інтересу. Саме з цієї причини у шашки грає і 15-річний вінничанин, чемпіон України з шашок Ярослав Герус. Ну, допомогли мені в школі, покращилась пам'ять, розрахунок. Я набагато далі став думати, розраховую свої ходи. Майже сотня дітей з 6 областей України приїхали до Вінниці, аби зіграти у міжнародні шашки. На відміну від звичайних, тут на дошці 100 клітин замість 64. Фігур же не 12, а 20, як чорних, так і білих. Тож грати важче, кажуть судді. Ти можеш сказати, що все не можна вивчити, а треба творити, придумувати. Багато можливостей для творчості. На одну гру година. Загалом учасники пройдуть 9 турів. Окремо змагаються ті, у кого вже є розряд у шашках, а також початківці, стаж яких не більше 3 років. Тут просто в шашках така система швейцарська, як вона називається. Коли в першому турі грають, комп'ютер вибирає суперників, а потім ті, хто виграв, грають між собою, ті, хто програв, між собою. Кожну партію гравці записують у спеціальні бланки, аби потім вдома проаналізувати свої ходи. Хто вміє далі розрахувати свої дії в бізнесі, просто в житті, воно допоможе досягти якогось успіху. Перший день змагань і перші сльози. Я програв. Фестиваль шашок тренувальний. Впродовж 4 днів його учасники підвищуватимуть свою майстерність, аби наприкінці жовтня достойно виступити на чемпіонаті області зі 100 клітинкових шашок, а у листопаді на чемпіонаті України 64. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал Віта.